Слива, я не знаю, ну. Красиве дерево. По каштанові. О. І ось таке теж декоративне. Я не знаю, як. І тут такі ялинки. Теж. Красиві. Так, пок. Ага. Ось вони. Ось та яка краса. Вулиця Каштанова, і ми йдемо по ній, і таке. Так все тут красиво. Ага. Вон. Ось такі дерева. Я не знаю, як вона декоративна. А як вона зветься? Ну. О! Ось такі у них висять. Каштанова і от такі будинки. Будинок. Танхаузи, мабуть, це називається, зветься. Майже збудували за літо. Ось так. Ой, так вони вже глянь, пліткою виложили. О, молодці, быстро. Швидко побудували. І ось це от так. Ось цей будинок. На 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 10 там. 10 квартир. На 10 квартир. О, ми тут по каштанові побудували ось такі котеджі. І ось таке. А там на Львівській теж будують танхаузи, мабуть. Building Holding, це Development, кран МКГ-25. І ось так. Ось так. Уже і продажа, бачиш, дом, ось. Не те. Ось такі котеджі. Будують по вулиці Каштановій. Тут теж збудували будинок такий, ну не збудували вже, прикрили, і ось так тут. Біля будинку отакі два острови. Будинок такий, котедж, і тут біля нього такі. Кущі все оброблено, красиво зроблено. О, жовтенькі, жовтенькі.